На мажорній ноті. У своїх останніх поєдинках року Олександрія та Зірка порадували вболівальників перемогами. Олександрія вдома зустрічалась із одеським чорноморцем. Перед грою наші земляки випереджали моряків усього на 3 пункти, тож це був поєдинок, як говорять, за 6 очок. Першими забили підопічні Володимира Шарана. На 17-й хвилині після навісу Сергія Чеботаєва Антон Шендрік головою скинув м'яч на Станіслава Микицея, який ударом у дотик переграв воротаря одеситів 1-0. Вели у рахунку олександрійці усього 5 хвилин. Після подачі зі штрафного Кирило Ковалець проштовхнув м'яч мимо голкіпера Олександрії 1-1. Перемогу наші земляки вирвали за 11 хвилин до фінального свистка. Василь Грицюк зі штрафного удару обвів стінку суперників і немов рукою поклав м'яч у ближній кутворіт 2-1. Ми намагались і думали тільки про перемогу, і все робили можливе для того, щоб перемогти. В плані організації гри простіше грали, більше боротьби в нас було. І за рахунок самовіддачі, характеру ми досягли успіху. Успіхи цього року Володимир Шаран пов'язує із появою в Олександрії колективу однодумців. Зібрався такий колектив простих хлопців, простого керівництва клубу. Це насамперед теж дуже важливо, коли є взаєморозуміння між президентом, тренером і тренером-футболістами. І тому й досягається результат. Цікаво, що гра в Олександрії стала рекордною для чемпіонатів України за кількістю жовтих та червоних карток. Арбітр матчу Юрій Вакс показав гравцям обох команд 16 жовтих та 2 червоні картки, чим викликав незадоволення наставника чорноморця, який на післяматчевій прес-конференції більше говорив про суддівство, ніж гру. Сьогодні було багато боротьби, це мужська гра, питань немає. І я люблю такий футбол, Олександрія любить такий футбол. Ну, я думаю, що праздник футболу сьогодні був трохи омрачен тим обслуговуванням матча, який у нас був. Будуть ко мені штрафні санкції, не будуть. Пусть розбирається там. Я готов понести штрафні санкції. Після поєдинку з чорноморцем гравці Олександрії пішли у відпустку, з якою повернуться 11 січня. Ми збираємося 11 січня, 15 січня вилітаємо в Туреччину. На перший тренувальний збір, потім буде невеличка на перерва, 3-4 дні. По другому тренувальному збору ми ще не визначились, тому що ще плануємо, в яких числах ми плетемо на другий збір, теж в Туреччину. І безпосередньо вже потім будемо готуватись. Тобто 2 турецьких збори у нас заплановані. Виграла останній матч року і Зірка. Кропивницька команда у Львові здобула вольову перемогу над Карпатами 3-2. Перші 15 хвилин матчу були за господарями, які не лише вийшли вперед на 6-й хвилині, а могли й подвоїти чи навіть потроїти рахунок. Але від більших неприємностей Зірку врятували голкіпер Євген Паст та стійка воріт. Стартовий натиск не здержали, ми провалили, пропустили гол. По ходу перестроїтися прийшлося немножко. Просьба була така, щоб швидше ходив м'яч. Скривати планували через центр. Так как фланги закрыты были у Карпат, просил побыстрее принимать решения, побыстрее работать на мяче. Четкость передач, чего, к сожалению, не было в первом тайме. Відсунувши гру від власних воріт, кропивничани відповіли голом Андрія Бацули на 30-й хвилині. У другому таймі протягом 2 хвилин суперники обмінялися голами. За Зірку забив Федеріко Перейра, за Карпати – Амбросій Чачуа. А на 74-й хвилині Олександр Кучеренко скористався передачею Артема Щедрого і приніс Зірці першу 17 вересня виїзну перемогу 3-2. Карпати – це обучена команда, маючи свої козирі, хороших виконавців, тому тут легко нікому не було і не буде. Гра прогнозувалася тяжела, вона такою була. Я рад, що ще раз говорю, що сьогодні ми оказались сильніше. Переможна гра у Львові дозволила Зірці збільшити відрив від Кам'янської сталі до 4 очок. Олександрія ж, перемігши Чорноморець, випередила у турнірній таблиці Донецький Олімпік і зимуватиме на 4-му місці. Перший в Україні. У спорткомплексі «Файтбаза» відбувся відкритий чемпіонат кропивницького з таеквондо серед школярів. У травні головний тренер збірної області з олімпійської версії таеквондо ВТФ Віктор Тихоненко організував турнір «Бебі Оупен» за участі вихованців дитсадків. Наступним кроком стали змагання учнів шкіл обласного центру. Така ідея виникла, і от сьогодні ми бачимо 32 школи нашого міста присутні, а також школи ще з інших регіонів України, 4 регіони – це Дніпропетровщина, Полтавщина, Миколаївщина. Ну і, само собою, Кіровоградщина. 130 учасників маємо.
Сьогодні таеквондо – один із найпопулярніших видів спорту у школах Кропивницького, каже Віктор. Відсотків 90 шкіл нашого міста мають при собі секції нашого виду спорту таеквондо, що мене дуже радує, тому що на сьогоднішній день я вже можу з певністю і з гордістю сказати, що таеквондо – це один з найбільш популярних видів спорту в місті Кропивницькому. Змагання присвятили Дню Збройних сил України та бійцям нашого легендарного 3-го полку військ спецпризначення. Я не знаю, как они дальше пойдут, будут ли они спортсменами, да, будут учеными. Может, кто-то придет из них в армию, но то, что они сильны духом сейчас, то, что они удосконаливают свою физическую подготовку, это, ну, просто это радует. А такие соревнования, особенно когда они проходят впервые, да, как сказали тренера в Украине, то этому только можно поаплодировать. На відкритті турніру наші спецназівці продемонстрували учасникам змагань прийоми рукопашного бою. Заняття єдиноборствами – одна із складових підготовки майбутнього спецназівця, говорить Дмитро Собакар. Бойове іскусство в армії – це всього лише 10% від всього остального. Але сила духа – це движення вперед, це тіло розвите, тому добро пожаловать в спецназ. Переможців чемпіонату школярі визначали у різних вікових групах. Один із учасників змагань Дмитро Шведенко таеквондо займається другий рік. Мій тренер Віктор Валерійович Тихоненко. Мені 9 років, мені подобається таеквондо, тому що в мене воно дуже добре виходить все. Я б дуже хотів би зайняти перше місце, мені подобаються ці змагання, тому що вони проводяться дуже в гарному спортивному залі, на файт-базі. У загальному заліку турніру команда Дмитра з навчально-виховного об'єднання номер 6 посіла 3-тє місце. На другому – учні з 34-ї школи. А переможцем першого в області та Україні чемпіонату стали вихованці секції таеквондо 20-ї школи. Також під час турніру його організатори відзначали кращих таеквондистів року. У номінації «Кращий спортсмен» переміг триразовий чемпіон України Ілля Соломаха. Благодаря упорним тренувалкам, упорному тренеру, який давав ці дополнительні тренувалки, упорство і багато чого. Ну, провів цей рік доволі добре, да, за винятком одного. То, що я не попав в збірну, а зайняв друге місце в Одесі. У дівчат не було рівних учасниці цьогорічного чемпіонату Європи серед кадетів Єлизаветі Шевченко. Я попала на чемпіонат Європи, попала на збори, стала призеркою чемпіонату України, який був. Також стала чемпіонкою України, який був. Ну, мені дуже подобалось. І я планую все більше і більше набиратися опиту. Кращим клубом визнали Кропивницьку «Спарту», головний тренер якої Віктор Тихоненко став кращим тренером року. Всі номінації – кращі спортсмени, спортсменка року і кращий суддя року – це всі ті люди, яких я треную з 6-річного віку, це всі мої учні. Тому, звичайно, мені приємно вдвічі більше і як керівнику федерації обласної, і як тренеру. Спортзал у гуртожитку. 3 роки тому на базі КНТУ відкрили новий спортивний зал, розташований у 3-му гуртожитку. Ініціаторами його створення стали студенти. Університет налічує близько 5 тисяч студентів і такий сильний захоплюючий вид спорту, як гірьовий, нам треба було розвивати. Знайшли приміщення. Це приміщення знайшли в закинутому стані. Не було ні стін, ні освітлення, ні опалення, полу тут взагалі не було. Підтримало студентів і керівництво техуніверситету. Ми з цим пропозицією цієї підійшли до нашого керівництва, до Чернового Михайла Івановича, на що він дав добро. І так сказати, почалося життя цього залу. Скажу, що зусилля для цього приклали самі студенти дуже багато. Вони самі його ремонтували, красили. Відповідно, і керівництво допомогло певними матеріалами. Але завдяки тому, що студенти, мешканці цього гуртожитку самі це зробили, вони самі це і цінують. На сьогодні у залі студенти можуть потренуватись для себе та позайматися силовими видами спорту. Один з тих, хто тренує у залі – чемпіон світу та Європи із силового жонглювання гирями Сергій Шевченко. Для ребят це дуже удобно. Во-первых, вони практично живуть тут в 4 общежитиях. Основний колектив знаходиться тут, в 3-му общежитии. Даже є варіанти такі. Ребята прийшли, потренувались, пішли домой, чаю попили, прийшли опять. Як і говорится, все рядом,
живуть і рядом тренуються. Тут відкрили і відділення гирьового спорту першої міської спортшколи. У нас в відділенні гирьового спорту в дитсько-юношеській спортивній школі номер 1 горспорткомітету тренуються 25 чоловік. Но також є ще ребята, які тренуються. Во всяком случае, пытаемся им привлечь к гиревому спорту. В дальнейшем думаем, что будем развивать, чтобы у нас была и смена поколений. Майбутній інженер, вихований Сергія Шевченка, Геннадій Тимофєєв, цьогоріч вже виграв 2 срібні медалі на чемпіонаті Європи у Польщі. У 2017-му Геннадій хоче знову виступити на європейському чемпіонаті. За этот промежуток времени я сейчас интенсивно начинаю тренироваться, готовиться к чемпионату и Кубку Украины, который пройдет 2017 года в апреле. И будем отбор проходить на Латвию, который пройдет в мае 2017 года. Побачивши на сцені актової зали вишу виступ гирьовиків, студентка другого курсу Вікторія Демчик теж вирішила спробувати свої сили у цьому виді спорту. Ідея з'явилася буквально нещодавно, і вона з'явилася через те, що в нашому університеті виступають спортсмени і займаються гировим спортом. Вони показали дуже такий підйом і захотілося більше займатися, захотілося попробувати себе в цьому і захотілося показати, на що я здібна в цьому. На сьогодні результат дівчини – 200 ривків за 10 хвилин. Враховуючи популярність залу серед студентів, у КНТУ вже задумались про відкриття нових спортзалів в інших гуртожитках. Є така ідея в 2017-2018 році відкрити мінімум ще хоча б в одному, а максимум в двох гуртожитках ще відкрити такі зали, тому що на даний момент не вистачає цих залів для мешканців гуртожитків. А ініціатор створення залу Олександр Дроздов саме на тренуванні з гирьового спорту зустрів у залі майбутню дружину Світлану. Сьогодні подружжя виховує маленьку Женю. В 2012 році вже виповнив кандидата в майстри спорту. В тому ж році познайомився з моєю будучою, вже теперішньою дружиною Світланою, яка також займалася. На даний час я чотирикратний чемпіон України жонглювання гирями. Дружинами я поки що один раз поборола цю ступеньку. В Євгенії, надіюсь, що все впереді. Ще ми результат покажемо. Завтра у «Спорту і Кенді» – підсумки велосезону для гонщиків Кіровоградщини та перемоги наших дзюдоїстів на відкритому чемпіонаті спортивної школи «Ніка».